Слава Богу, брати і сестри, можна займати місця. Дякую, група прославлення. Коли ми прославляємо Бога, темрява, вона втрачає свою силу в нашому житті. Та брехня, яку лукавий намагається нав'язати нам, вона втрачає свою силу. Ми починаємо більше розуміти. Відбуваються духовні процеси. Про це говорить Біблія. Що Бог є дух. І він шукає тих, хто будуть поклонятися йому в дусі і істині. І коли приходить Дух Божий, там свобода, там істина. Тому що коли Дух Святий відсутній, приходить брехня, ми починаємо вірити в ті речі, які не являються правдою по відношенню до нас. Те, що нам нав'язано, в те, в що ми повірили. Це можуть бути абсолютно різні речі. Тут не варто обмежуватися якоюсь областю. Це може бути гріховна брехня. Це може бути брехня, яка пов'язана з Божою особистістю по відношенню до Бога, наша думка. І іноді ми не просимо, тому що ми не усвідомлюємо, нам не відкрита істина, що Господь дійсно хоче нам дати і благословити нас. І коли ми приходимо в присутність Божу, коли ми прославляємо Його, приходить істина, приходить свобода, ми це робимо в істині, від серця приходить свобода. І все, чого ми не просимо в ім'я Ісуса, Він дає нам. Так говорить Біблія. Сьогодні ми поговоримо про вірність. І тема проповіді буде називатися «Три причини бути вірним». Три причини бути вірним. Звичайно, їх набагато більше. Але сьогодні ми сконцентруємо увагу на трьох важливих причинах, чому потрібно бути вірним. І сьогодні в нас закінчується місяць сили Божої, починається місяць оновлення. Це не означає, що сила Божа вона перестала діяти. Просто в наступному місяці ми переходимо до тем, які будуть про оновлення нашого духу, нашого життя. І сьогодні ще ми поговоримо про тему, останню тему цього місяця, це тема про вірність. Всі хочуть мати вірних друзів, правда? Всі хочуть мати справу з чесними людьми, які вірні своєму слову. І якби всі люди говорили і робили те, що вони кажуть, були вірними хоча б своєму слову, можливо, знаєте, не було б якихось судових процесів, взагалі не складалися б договори, не ставилися би печатки. Знаєте, договір – це те, що ми можемо зафіксувати юридично. І якщо слово порушується, якщо хтось не виконує із сторін свою частину, то його можна притягнути. І така практика є. Тому що сьогодні це дуже важливо. Мати чесних, вірних партнерів. Ніхто не хоче мати проблеми. Ви знаєте, в підлітковому віці я не дуже розумів, чому так важливо говорити і нести відповідальність, бути вірним своєму слову. Я пам'ятаю, одного разу батько попросив мене, слухай, в п'ятницю мені потрібна твоя допомога в дворі. Будь ласка, маю на увазі, щоб ти зміг виділити час, плануй його. Я говорю, хорошо, добре, приходить п'ятниця. Мене покликали друзі, я просто поїхав на цілий день. І коли я приїхав додому, вже було пізно, на наступний день батько каже мені, слухай, ти ж мені пообіцяв, що ти в п'ятницю будеш зі мною допомагати мені. Я говорю, вибач. Батько каже, почекай, ти дав слово. Я думаю, Ну і що? Я дав своє слово, да? Я хазяїн свого слова. Захотів – дав, захотів – взяв.
Я так не сказав, але я думаю, чого він такий сердитий? Я всього-навсього сказав і не зробив. Я його не розумів. І знаєте, тоді батько так трошки приділив цьому час, він посадив мене, ми спілкувалися, і він мені так сказав декілька таких, знаєте, речей. Каже, ти должен розбитися об стіну, якщо ти пообіцяв. І я так це все слухав, думаю, ну, мабуть. І того дня трошки вдалося батькові мені щось пояснити. Я зрозумів, що людина, яка невірна слову, вона невірна собі. Людина, яка невірна іншим, вона невірна собі. І, мабуть, вірність починається з вірності в слові. Мабуть, так. Ми дуже багато присягаємо в цьому житті. Ми присягаємо, коли одружуємося, ми присягаємо, коли приймаємо водне хрещення, ми присягаємо... Ми присягаємо, коли ми маємо якісь справи по роботі, по бізнесу, складаємо договори, ми просто щось можемо пообіцяти людям. І багато служителів, вони рукопокладені, це також є присяга. Наприклад, рукопокладений диякон, рукопокладений пастор, рукопокладений єпископ. І ви знаєте, Бог хоче, щоб ми були вірні своєму слову. В Слові Божому сказано, що якщо навіть ти присягнув злому, ну якщо ти зрозумів, що це помилка була, виконай. Так говорить Слово Боже. Нелегко говорити на ці теми, знаєте? Тому що легко говорити тим, хто ідеальний. Мабуть, таких людей немає. Немає людини, яка не згрішила в слові. Написано, що хто не грішить в слові, той може керувати своїм тілом. Обуздать, да? На російській мові написано. І той може війти, до речі, в присутність, хто не клявся напрасно і не божився ложно. Може війти в присутність Бога. Це параметри. Це, можливо, відповідь для тих людей, які задають собі питання, чому я іноді не відчуваю Бога. Я приходжу в молитовну кімнату, і одна із причин – це людина, яка дає обіцянки і не виконує їх. Вона не може війти в присутність Божу, сказано в Слові Божому. І люди сьогодні не вірять Слову. Люди не вірять Слову. Я пам'ятаю такий приклад. Він смішний, але, мабуть, доречний. Я співпрацював з однією фірмою на протязі багатьох років. І, знаєте, я їм доставив немало таких приємних успіхів. І вони мені подзвонили напередодні Нового року і сказали, слухайте, ви так класно працюєте, ми хотіли б вам зробити на Новий рік подаруночок. Ну, я думаю, які там можуть бути подарунки, да? Якісь блокноти там. Добре, говорю, дякую. Вони кажуть, дивіться, така-то сума. Я подумав, непогано. Можливо, ви це хотіли, чи це, можливо, вам щось потрібно. Ми хотіли би приділити вам увагу, це від керівництва, подяка. Я говорю, ну, там, з того, що вони перечислили, так, будь ласка, може це будь, це мені буде доречно. Добре. Проходить Новий рік, проходить місяць після Нового року. Ну, звісно, що ніхто не... Нічого там сильно думати не буде. Але знаєте, тобі дали обіцянку, ніхто їх не просив. Дали обіцянку, і ти так співпрацюєш і десь думаєш, ну, да. Там у них червячок, да? Це там у них безпорядок чи тут? А там знають, що тут таке? Ну, ти ж не підеш і не скажеш, мені пообіцяли, там, подарунок. Де мій подарунок? Звичайно, що це так, така, знаєте, на бекграунді така історія. І знаєте, і через деякий час, не тільки по цій причині, я просто перестав з ними співпрацювати. Але це, мабуть, була така перша ситуація. Потім вони не виконали один раз своє слово, другий. І я не став, знаєте, я не став там качати свої права, я просто думаю, добре, я з вами більше не працюю. Так я їм і сказав. І знаєте, люди, які невірні,
своєму слову, своїм обіцянкам. До речі, вибачаюсь, тут треба сказати, подарунок був через місяць, все нормально, перепросили, з вибаченнями. Ну, при тому, що я нічого не говорив. Це просто, щоб не очерняти більше, ніж треба, скажімо так. Але на серці все одно не було такої, знаєте, великої радості, типу, що якийсь приємний сюрприз. Ти розумієш, що люди, вони можуть давати своє слово, і, в принципі, ну, нічого страшного. Вибачте, там така ситуація, все нормально. І ми, як християни, Бог чекає вірності від нас, в першу чергу, в цьому світі. В Слові Божому сказано, що від того, хто будує, вимагається, щоб кожен був вірним. Кожен з нас ми щось будуємо в своєму житті. Умовно, ми кожен будуємо будівлю. Так сказано в Біблії. Кожен дивись, чого будуєш. І іноді Бог дає нам доручення або відкриття. Я не знаю, бувало у вас таке, що Бог побуджує вас щось зробити? Підійти до когось, сказати щось. І відразу думки, Господь, а що про мене? Це недоречно, Господи. Але є оце от поклик всередині, совісті. І питання, чи вірні ми Божим відкриттям, Божим дорученням? Чи буде нам Бог далі давати відкриття і доручення? І в мене була така ситуація також, коли я тільки одружився, знаєте, це ж все так на емоціях, де жить незрозуміло толком, по фінансам розберемося і так далі. І знаєте, і перші часи вони не були такими, знаєте, медовими прямо. Перші тижні, перші дні, але я завжди, колись я почув фразу, чим гірше в тебе справи, тим більше ти должен посміхатися і краще виглядати. Знаєте, я такий веселий ходив, усміхнений, вітався з усіма, посміхався. А насправді, от, знаєте, чим сильніше я посміхався, тим, як здавалось мені, в мене гірше йшли справи. І була якась така ситуація, що зовсім в мене було питання, Боже, я тобі вірний в десятині, я не розумію, чому так в моєму житті відбувається. Я не знаю, Господи, як закрити цей місяць по комуналці і так далі. Я не знаю, Господи. І знаєте, і яка була відповідь Бога? Я реально чекав, що Господь, може ти когось там пошлеш йому відкриття, мене благословить. Господь, я готовий приймати. Бідністю ти мене іспитав, я готовий до іспитання багатства. Я приймаю. Але Бог мені сказав, знаєте, дещо інше зробити. Якось прийшла одна старушка до нас туди, в центрі, в офіс, і каже, щось почала розповідати свою історію. Спочатку мені було так, знаєте, я робив цікавий вигляд, що мені цікаво, і потім Бог почав говорити в моє серце. А її ситуація була наступна. Вона ходила по інстанціям, просила, щоб її борг розбили, тому що борг був непосильний для неї, і вона, в принципі, мала на це право, щоб борг її розбили. Я говорю, а що у вас за борг такий? І вона сказала, я зараз можу бути неточним, щось типу 800 гривень. Я говорю, скільки це виходить? Вона говорить, та вже півроку. Знаєте, а я думаю, в мене в кармані 800 гривень останніх. В чому тут зв'язок? І я думаю, Господь, тільки не зараз. Тільки не зараз, Господь. В мене є плани на ці гроші. І їх навіть не вистачить. Але знаєте, такий легкий голосок в серці. Віддай. Я реально вагався, і потім, коли вже я проводив її, я говорю, я вас хочу благословити, ви просто заплатіть ці фінанси, не ходіть. Що я знав, звідки вона ходить, потім згодом ми вже їздили з дружиною до неї в гості. І це було для неї накладно в її віці. Я думаю, що їй було більше 80 років. І ви знаєте, чудо Боже полягало в тому, що Бог, він реально благословив через ті
через ті істочники, які неочікувано просто прийшли в моє життя. Але потрібно було проявити якусь, знаєте, вірність. І, можливо, хтось думає, та ті люди, в яких багато фінансів, нехай вони там благословляють бути вірними, там, да, і так далі. Але ж Господь перевіряє серце. Недавно ми з кимось спілкувались, мабуть, це хтось був у нас в гостях, ми таке питання прозвучало, легше давати тим, у кого багато, чи тим, у кого мало. Знаєте, я так про себе теж подумав. Мабуть, питання, що для тебе ці фінанси означають? Тяжче віддавати останнє. Пам'ятаєте притчу, коли Христос сказав, ця вдова більше всіх пожертвувала, тому що вона віддала все. Вона там дві лепти віддала. Ну, це було все її харчування. І все, вона більш не мала за що купити собі їсти. І Христос сказав, вона віддала більше всіх. І вона проявила вірність, знаєте, можливо, вона переживала внутрішню скудноту, можливо, через сльози. І багато хто, коли ми сіємо, ми це робимо через сльози, але коли ми пожинаємо, приходить радість. Написано, що ті, хто сіють із сльозами, будуть нести снопи свої з радістю. І знаєте, це така фінансова частина, але набагато більше в чому може виражатись наша вірність. Три причини бути вірним. Перша причина, можливо, хтось здогадається. Одна із головних причин бути вірним. Чому ми маємо бути вірним? Ми діти Божі. Тому що Бог вірний, майже хором. Це так очевидно, правда? Наш Бог, він вірний своєму слову. Те, що він пообіцяв, виконає. Іноді ми можемо сумніватися, і в цьому вже наша вірність, наша довіра Богу може постраждати, коли ми сумніваємось в Божих словах. Бог вірний. Ми знаємо з вами історію про Даниїла. Коротенько її розкажу, не буду читати, вона дуже довга така. Зачитаю тільки відривок в кінці. Перед історія. Даниїл був вірний Богові. Коли захватили народ ізраїльський у полон, то він завжди був перед царями. І коли в царствах змінювались царі, приходили нові царства, він залишався перед царем завжди. Він був незмінним. І він був радником царя. Він був самим мудрим радником царя. І в нього була ситуація, в якій він був вірний Богові. Він тричі на день молився. Тричі на день. Зранку, в обід і ввечері він відкривав свої вікна в сторону Ізраїля, благословляв Ізраїль, молився. Така в нього була звичка, якій він був вірний. І знаєте, і думаєш, як християни дійшли до такого високого поста, до такого високого рівня. Ось і простий секрет. Він був вірний, він був в малому вірний в молитві. І Бог його поставив перед царями, давати поради царям. Його слухали, його поважали. Також в нього були недруги, які йому завидували. І був план проти нього. Що зробити? Все, що вони не намагались, не працювало. Він був мудрий, він обходив їх, обставляв. І це давалось йому легко. І вони подумали, він же принциповий. Він вірний Богові в молитві. Можна зробити на цьому пастку для нього. Давайте підійдемо до царя і запропонуємо йому. І вони підійшли і сказали так, царю, вічно живий, нехай в нашому царстві буде закон, що всі можуть поклонятися і молитися тільки тобі. Царю це сподобалось, він не дуже далекоглядно повів себе в цій ситуації, і він сказав, да, добре, а що буде з тими, хто не поклониться? Ну, тих ми будемо кидати в левічий ров, і хай всі бачать, що так робити не треба. Добре, царю це сподобалось. І що ми бачимо, Даніїл? Він міг, знаєте, закритися десь в каптьорці якісь. Він міг десь, не обов'язково було відкривати. Він був вірний своїй звичці. І він відкрив вікна свої, так як він це зробив вчора і третього дня, і він молився. І тоді сказали ці його недруги, мудреці, все, він попався. І по закону вже його
кидали в левічий ров. Царю було дуже жалко. Цар зрозумів, що його надурили, але він нічого не міг зробити. Він ставив свою печатку на кожному законі. І знаєте, і коли Даниїла кинули в левічий ров, там були дикі леви. І дивіться, цікава паралель. На протязі свого життя Даниїл проявляв вірність Богові. Але коли прийшов трудний період в життя Даниїла, вступає роль Бога. І написано, ангел закрив пащу левам, коли його кинули в цей ров, і вже Бог вступився за нього. Розумієте, коли сильна вірність з нашої сторони, то вступає сильна вірність з Божої сторони. Іноді, знаєте, поговоримо про нас. Можливо, не завжди є настрій прийти до церкви чи помолитися, да? І ніхто нам за це нічого не зробить. І питання, наскільки ми вірні в молитві, наскільки ми стабільні. Ми читаємо про Даниїла, що він був вірний до смерті. І коли ми вірні в складних обставинах, Бог вступиться, коли наших сил буде недостатньо. Можливо, сьогодні чиюсь сім'ю атакують леви. Не буквально, звісно. Можливо, хвороби атакують. Можливо, проблеми на роботі. Можливо, сім'я переживає кризу. Лукавий хоче розбити, розшматувати. Леви атакують. Прийшла небезпека. Можливо, небезпека віри. Як написано, потерпілі мужи кораблікрушення в вірі. Да? Можливо, чиясь віра сьогодні, вона тримає атаки. Атаки будь байдужим. Будь неревностним. І ви знаєте, коли ми вірно служимо Богові, ми маємо ревність сказати, Господь, я був вірний, захисти, твоя частина. Це тепер ти виходь на арену за мене. Я був тобі вірний, тепер твоя черга. І ми можемо це сказати, і Бог вступиться. Ви розумієте, яку силу має вірність, що коли прийде якась ситуація, коли ніхто не зможе їй протипоставити нічого, Бог вступиться за нас, якщо ми вірні. Ми читаємо історію про Єзекію. Зачитаю, до речі, Даниїла, 6 глава, 21 по 23 вірш. Це кульмінація. Після того, як ангел закрив пащу левам, написано, на наступний день цар летів до тої ями, тому що він сподівався, а вдруг Бог Даниїла спасе його. І написано про царя, коли він наближався до ями, то закричав сильним голосом. Представляєте, як цар боявся втратити Даниїла? Данииле, рабе живого Бога, чи твій Бог, якому ти постійно служиш, зміг тебе визволити з пащі левів? А Даниїл сказав цареві, царю, живи навіки. Мій Бог послав свого ангела, і він замкнув мене пащі левів. Він замкнув пащі левів. І мене вони не роздерли, бо перед ним у мене знайдено праведність. І перед тобою, царю, я проступку не вчинив. Ви бачите, яка велика сила Божа. Можна сказати, Міша, ну це було в ті часи, це тоді, коли там Голіафа, там, це Біблія, це старий заповіт, це чудеса. А ви можете знайти сьогодні людину, що була така вірна? Настільки вірність проявляла? Наприклад, просто когось привести, поставити. Тому що я думаю, що це дуже велика рідкість, коли людина, давайте так, якби він десь молився, якби він хоча б зачинив свої вікна, це був би йому гріх? Ні. Він просто, це були такі міри безпеки, щоб зберегти своє життя, він був вірний Богові, тайно молився. Він навіть сказав, я не буду це тайно робити. Я вірний Богові отак от, явно, на максимум. І ми бачимо, що Бог заступився за нього.
Ми читаємо про царя Єзекію. Коли він смертельно захворів, це вже питання здоров'я. І він знав, що він помре. І він позвав пророка, і пророк сказав йому, так ти помреш, це правда. Тому що, ви знаєте, пророки і священники, вони ще мали такий більше сан медичний. Це сьогодні медик окремо, священник окремо. Тоді вони мали освіту медицини, вони розуміли, що відбувається. І Єзекія сказав Господові, згадай, як вірно я тобі служив. Згадай, як вірно я тобі служив. Він упрекнув Бога своєю вірністю. І Бог звертається до пророка, говорить, повертайся до Єзекії і скажи, що я продовжу йому життя. Що він не помре в цей срок. І знаєте, і бувають ситуації в нашому житті, коли нам потрібно буде звернутися. Може прийти чорний день, коли нам потрібно буде сказати, Господи, згадай, як вірно я тобі служив. І Господь вступиться. Друга причина, чому варто бути вірним. Друга причина, Бог піднімає вірних. Бог піднімає нездібних. Бог піднімає саме вірних людей. Він шукає вірних. Написано, що його очі, вони обозрівають землю і шукають вірних землі. І ми читаємо історію, коли пан, він відправився в дорогу, він мав рабів, і він дав кожному таланти для умноження. Я не буду зараз перечитувати цю історію, більшість з нас ми її дуже добре знаємо, і коли він повертався, ті, хто приумножали таланти, він говорив, добрий, вірний раб, війди в радість господаря твого, а тому, хто нічого не зробив, сказав, лінивий раб, лінивий, лукавий, лінивий раб. І відривочок зачитаю, Матвія 25 глава, 21 вірш, написано, сказав йому його пан, гаразд, рабе, добрий і вірний. В малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Друзі, оце, знаєте, питання, як знайти своє покликання, яке багато хто задає собі в житті. В чому я найбільш обдарований, що моє, навіщо я родився. І багато-багато інших питань, як знайти своє покликання. І відповідь вона ось в цьому вірші. Тому що спочатку Бог дасть нам чуже покликання, не наше. І подивиться, як ми будемо вірні в ньому. І багато з нас, коли ми приходимо до Бога, да, ми говоримо, Господь, я хочу тобі служити, ми починаємо щось робити для Бога від серця просто. Коли ми відчуваємо, що Бог нас простив, почуття вдячності. І коли ми знаходимо просто якесь служіння, яке ми не знаємо, воно наше, не наше, щось робити для Бога. І робимо це добре, навіть не наше. То Бог, він подивиться на нас і скаже, я дам йому більше, я дам йому його. Я дам йому в управління більше, як тут написано. В малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Бог поставить нас над великим. В Бога так багато всього, і він шукає, кого би поставити над великим, тому що Бог є всього, Бог малого і великого. І будь вірний служінню, будь вірний слову, будь вірний обіцянці. І третє, останнє, будемо мати молитву після цього. Вірні успадкують небо. Вірні успадкують небо. Книга «Об'явлення», 21 глава, 8 вірш, написано «А лякливим і невірним, і нечестивим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, і ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю». Зверніть увагу, такі страшні слова, як «вбивцям», ті, хто чирять тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам. І тут рядом в одній лінійці стоїть слово «і невірним» на початку. Невірним.
Їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Можливо, ми трошки неправильне уявлення мали про невірність до цього. Тому що тут показана дуже велика серйозність, дуже велика відповідальність за те, що людина може бути невірною. І я пам'ятаю один приклад, коли один служитель, якого рукопоклали, і в нього був певний успіх, він любив Господа. І в один момент він, знаєте, якось перестав слухати поради. Поради служителів, поради братів і сестер. І коли йому сказали: брате, слухай, ти гарний брат, ти гарно служиш, але в твоєму служінні є деякі неправильні речі. Знаєте, близькі друзі почали підходити і говорити йому. То він сказав: слухайте, яка вам різниця? Ну ти ж служитель, ти рукопокладний. Він сказав: це всього-навсього бумажка. Це така фраза була. Це всього-навсього бумажка. Типу, я там серцем служу. І знаєте, і якщо ми нехтуємо обіцянкою, ми стаємо на дуже небезпечний шлях. Тому що, знаєте, чому люди обіцяють один одному служити, жити разом, там, в біді і так далі, да? Мається на увазі в радості. Коли говорять в радості і біді, мається на увазі в радості. І там в щасті, і в там недостатку, чи в достатку, да? Мається на увазі в щасті, в достатку, в радості. І ми даємо присягу навіть одне одному, навіть чоловік дружині, тому що наше почуття кохання, воно не буде вічним. Тому що ми дали обіцянку Богові. Ось чому багато християнських сімей, вони збережені. Не тому, що чоловіки, вони більше люблять своїх дружин, вони добріші, ніж чоловіки цього світу. А тому, що ми дали обіцянку Богові. Ми сказали: Боже, ми будемо намагатися, ми обіцяємо бути вірним, ніяких намагатися. Тут уже, бачите, якась така лазейка пішла. І якщо говорити про сім'ї, то в кожного чоловіка виникають спокуси. І що хтось думає, що він одружиться, і всі спокуси закінчаться, він помиляється. Вони будуть продовжуватись. І буде час іти, ми будемо старшими, наші дружини також не молодшають. І будуть молодші жінки на фоні. Знаєте, і питання в тому, наскільки ми вірні обіцянці. Написано, сказав Давид: «Не положу пред очами своїми вещи непотребной». Я положила завет з очами своїми не смотреть на дівицю. Це Давид сказав. І так, Давид згрішив, і Бог його простив, але він дуже багато втратив через це. І будь вірний присязі, будь вірний слову, будь вірний обіцянці. І книга «Об'явлення», 2 глава, 10 вірш, написані такі слова. Це послання до церкви Смирнської. І таке пророцтво для неї, відкриття: «Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Це було попередження до Смирнської церкви про ті події, які були напередодні, які вона потім переживала. Це було попередження. І цікава фраза в кінці, яка стосується всіх нас: «Будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя». Ви знаєте, якщо говорити про вірність тих людей, тих перших християн, то вони були вірними аж до смерті. Ми читаємо історію, коли в Колізеях була така вистава. Християн роздирали леви, і люди ходили на це дивитися просто.
І ми читаємо, дуже багато страшних речей відбувалося. І люди були вірні. В них був вибір жити далі, виховувати дітей, продовжувати працювати або просто померти, якщо вони обирають Євангеліє і вірність Ісусу Христу. І багато з них обирали смерть. Закінчення життя і смерть. Що до нас сьогодні? Наскільки ми загартовані? Наскільки ми готові? Наскільки ми вірні? Ви знаєте, ми можемо сказати: «Господи, я вірний тобі до смерті, але я не можу прийти на служіння, бо в мене настрою немає сьогодні. Але якщо прийдуть з автоматом, я скажу, я не відрікаюсь. Господи, я вірний тобі до смерті, але я не можу благословити того брата, якого ти мене закликаєш, тому що, ну, ти бачиш ситуацію. Ну, життя я віддам. Не гривні не дам, але життя віддам». І знаєте, різні випадки ми можемо аналізувати кожен свою ситуацію, де ми знаходимося. Чи готові ми бути вірними Богові? Не потрібно, знаєте, сьогодні помирати. Сьогодні потрібно жити вірно для Христа. Сьогодні не ті часи, коли нас переслідують. Сьогодні у нас повна свобода, і за це також заплачена ціна. Тих людей, які сиділи в тюрмах, ми знаємо з вами ці всі історії 90-х років і раніше, коли Радянський Союз переслідував за віру в Бога. І ця ціна, вона була заплачена для того, щоб ми сьогодні в свободі служили. Але питання, чи зможемо ми проявити вірність Богові? Вірність в простих речах, вірність в своєму слові. Знаєте, сьогодні я взяв служіння, завтра я подумав, не цікаво, я друге візьму. Сьогодні я кажу: «Господь, я віддаю тобі там своє життя і своє серце». А завтра вже якось думаєш: «Слухай, ну, так хочеться поспати, а йти на це служіння, це ж теж, якби, ну, треба вставати, треба йти». Або два рази кашлянув, да, і вже: «Алло, ну, я приболів». Не захворів, да, а приболів. Бо захворів, це ж, якби, это, да, це вже реально. Я не для того це кажу, що треба хворим ходити на служіння. Ні, не треба. Я про те, що коли наша плоть, вона шукає, знаєте, якісь легкі шляхи, відмазки, чому не виконати Слово Боже, чому не зробити те, що побуджує легенько нас в нашому серці, наша совість, тому що через совість дуже часто говорить Бог. І ви знаєте, люди, які не відповідають за свої слова, які живуть в брехні, їх навіть совість не судить. Їм нормально, вони на все дивляться з позиції розрахунку, що це вигодно, чи це цікаво, чи не цікаво. Там вже совість, якби, ну, їй вже слово ніхто не давав. Ви знаєте, але сьогодні я вірю, що Дух Святий звертається сьогодні до кожного з нас. Він говорить: будь вірним, будь вірний в сім'ї, будь вірний своєму служінню. Якщо ти оступився, покайся і будь вірним. Якщо ти зробив помилку, повертайся, борися, будь вірним. За вірність потрібно боротись, вірність не дається просто так. І наш Бог є вірний Бог. Він віддав свого Сина, Він проявив вірність. Найвища міра вірності. Він показав, що Він реально готовий піти нам на зустріч. І Бог шукає тих людей, кого Він хоче підняти на наступний рівень. Можливо, навіть матеріально когось хоче підняти на наступний рівень. Ви знаєте, так багато працівників, але дефіцит вірних, чесних людей в світі. І всі шукають чесних, вірних людей. Всі такі, знаєте, більш-менш крупні корпорації, крупні бізнесмени, от вони в пошуках чесних, вірних людей. А людей море і безробіття вистачає. Але і Бог, написано, шукає вірним для того, щоб сказати: в малому ти вірний, над великим тебе поставлю. Ми можемо сказати: Господь, дай нам оточно моє, от там ми будемо. От я не хочу тратити свої зусилля на чуже. От коли даси моє, я буду йти прямо, я буду все правильно робити.
Або говорить, ні, не будеш. Ти покажи, ось на прикладі. Я тобі дам чуже, як ти будеш до цього відноситися, до чужого. Якщо ти будеш цінувати, якщо ти будеш відповідальним, якщо ти будеш хазяйновитим, я дам тобі більше. І третє, вірні успадкують небо. Давайте встанемо, будемо мати молитву. І, можливо, знаєте, я, чесно кажучи, себе теж не почуваю глибоко вірним, знаєте, або хоча б як люди, які страждали за Христа в 90-х роках, які сідали в в'язницю, коли їх запитували прийняти рішення відректися від своєї позиції чи прийняти рішення. Це для мене також великі герої віри. І, можливо, сьогодні потрібно обновити вірність Богові в якихось питаннях. Вірність служінні, присяга, яку ми давали. Ми говорили в чистій добрій совісті. Ми не говорили, що Господь, ми приймаємо хрещення, ми будемо ходити на зібрання. Богу це не потрібно, наше ходіння. Ми присягали чистій добрій совісті. Богу потрібно наше серце. Хоче з нами працювати. Йому не цікаво заповнити якусь церкву кількістю людей. Йому цікаво мати з нами особисті взаємовідносини. А це можливо тільки з вірною людиною. І як сказано в Слові Божому, будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя. Я вірю, що на цьому місці є люди, можливо, християни, можливо, ви ходите до цієї церкви, можливо, навіть довго. Але ви відчуваєте, що, можливо, пропала ревність. Можливо, десь ця перша любов, яка була, коли ми покаялися, коли все змінювалося навколо нас, коли Бог торкався нашого серця, коли Він так чітко і зрозуміло говорив до нас і відповідав на наші молитви. Це пройшло. І, можливо, я вже не такий вірний в молитві. Можливо, я вже поглядаю не на ті чоловіки, да, не на ті сторінки в інтернеті, або я приділяю увагу якимось речам пустим просто, які мене не наповнюють, а спустошують, натомість того, щоб прийти в присутність Божу, наповнитись. Можливо, потрібно обновлення вірності нам. Знаєте, слово «вірність», воно непопулярне. Воно в цьому світі виглядає як слабкість. Ти вірний, ти залежний, ти типу раб, да? Але повірте, краще бути рабом Божим, ніж бути рабом гріха. А там паном не вийде будь. Паном гріха ніхто ще не був. Це так може, знаєте, здаватися на перший погляд. Тому що Ісус сказав, я не називаю вже вас рабами, я називаю вас друзями своїми. Тому що раб не знає, що робить його господар. А я сповістив вам все, про що відкрив Отець мені, мій небесний. Давайте ми в цій молитві, в нас буде молитва на місцях. Ми помолимося, можливо, комусь потрібно покаятися, можливо, комусь потрібно обновити. Кожному, мабуть, є за що каятися. Можливо, в твоїй ситуації навпаки прийшли леви, які хочуть розірвати тебе. Якісь обставини твого життя, які посягають на твою сім'ю, на твоє здоров'я, на твою віру, а ти був вірний Богу. Ти можеш сказати, Господь, я був вірний тобі, вступись, прояви свою вірність. Якщо ти був вірним, ти сьогодні маєш ревність так молитися до Бога. І Бог прийде, і Він поставить, дасть свою відповідь. Давайте молитися, щоб Бог посвятив церкву, допоміг нам бути ще більш вірними Йому в молитві, вірними своєму слову, вірними тим обіцянкам, для того, щоб ми були свідоцтвом для тих людей, які нас оточують. Тому що люди знають, хто ми і що ми. І вони спостерігають за нами. Якщо ми сьогодні сказали, завтра не зробили, то вони думають, ну, організація якась така у них. Якщо вони є щось
в нас таке, що їх зачепило, це якась відповідальність, якась чесність, то Бог може торкатися, якщо ми вірні. Господи Боже, ми вдячні Тобі за можливість сьогодні стояти перед Тобою, перед Твоїм лицем сьогодні, на цьому місці. Боже, ми, Господь, сьогодні, я молюсь за брата і сестру, які сьогодні переживають, можливо, труднощі, можливо, в когось, Господи, є невирішені питання. Можливо, хтось, Господь Боже, брат, сестра, проявляли вірність Тобі. Господь, згадай. Згадай вірність. Прояви свою вірність. Ми просимо Тебе, наш Цар і Бог. Боже, і благослови сьогодні кожному з нас пережити обновлення вірності Тобі. Господь, тому що все, що Ти сказав нам, Слово Твоє, воно вірне для нас. Допоможи нам також стати вірними, так як Ти вірний. Ми хочемо, Господи, отримати більше від Тебе. Ми хочемо бути вірними в чужому, можливо, в малому. Для того, щоб Ти дав нам наше, Господь. Боже наш, ми хочемо бути з Тобою в Царстві Твоєму. Тому, Господь, допоможи нам бути вірними. Допоможи нам не бути зрадниками. Зрадниками себе. Господь, не зраджувати інших людей. Прости, Господь, за всі випадки, коли ми були невірні Тобі. Нехай дух невірності, він відступить від нас. Нехай Твої благословіння, вони прийдуть на наше життя. Ми дякуємо Тебе за милість і благодать Твою. Амінь. І зараз в нас буде особлива молитва. Для тих людей, які сьогодні в перший раз, або ви були декілька разів, це молитва покаяння. Ми молимося кожне служіння цією молитвою наприкінці, для того, щоб кожен, хто хоче віддати своє життя Богові, він міг це зробити, вийшовши наперед. І тому зараз це прекрасна можливість прямо в ці секунди, в ці хвилини я запрошую всіх, хто хоче віддати своє життя Богу. Ви знаєте, лукавий він прийшов для того, щоб украсти, вбити, погубити. Христос сказав, я прийшов для того, щоб мали життя і мали життя вічне. І Христос не просто словами своїми розказав нам про свою вірність. Він показав нам своїм життям. Він якраз той приклад, хто був вірний до смерті. І він перший отримав вінець життя. І сьогодні він пропонує вінець життя всім, хто прийде до нього. Ви знаєте, лукавий він вривається в наші сім'ї, в наші долі. Його ніхто не питає, він вривається для того, щоб пошкодити. Дух Святий сьогодні тихенько, легенько стукає в наші серця. Можливо, в чиєсь серце особливо. Дух Святий стукає для того, щоб простити, для того, щоб вечеряти. Написано, «Я стою у двері і стучу. Якщо хто услышить, відкриє дверь, войду к нему і буду вечеряти з ним, і он со мною». Сьогодні Христос хоче мати вечерю з кожним з нас. Знаєте, вечеря – це не тільки їжа, вечеря – це спілкування з самим Христом. І так просто. Чому ми виходимо? Тому що в Слові Божому сказано, хто постидається мене перед людьми, того я постидаюсь перед Отцем моїм Небесним. Хто не постидається, того я не постидаюсь перед Отцем моїм Небесним. І перший крок вірності – це коли ми публічно визнаємо, що Господь, Бог, Ісус Христос являється моїм Спасителем і моїм Богом. І коли ми приймаємо це рішення, це перший крок вірності Богові. Можливо, ми ще не можемо нічого гарантувати, але ми вже маємо право на прощення. Це перший крок. І слава Богу за всіх братів, сестер, які вийшли сьогодні. І давайте ми будемо мати цю молитву, молитву покаяння. Я вірю, що Бог, він сьогодні торкається наших сердець. І зараз я буду говорити слова, ви можете повторювати за мною, що це буде від щирого серця, Бог простить вас. Я просто поведу вас в цій молитві. Давайте ми закриємо очі і
помолимося цією молитвою покаяння. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за Твою жертву на Христі. Сьогодні я каюсь в усіх своїх гріхах, можливо, в невірності. Господи, сьогодні я з вірою приймаю повне прощення по Слову Твоєму перед свідками. Дякую Тобі, що приймаєш мене і прощаєш мене як своє дитя. Допоможи мені слідувати за Тобою. Хвала Тобі за все. Амінь. Церква, давайте подякуємо Бога, привітаємо всіх, хто вийшов. Дякую, нехай Господь благословить. Можна розходитись по місцям. Церква, давайте прославимо нашого Бога, Він достойний слави.